Проспекта Жукова в Одесі поки що не буде. На 11-й сесії міської ради знову підняли питання перейменування вулиці. Цього разу з цією пропозицією звернувся народний депутат України Микола Скорик. За його словами, рішення щодо повернення старої назви підтримують всі депутати з його фракції. Мер міста підтримав ідею політика, однак перейменування неможливо через те, що рішення громадських слухань щодо повернення колишньої назви були скасовані в суді. Ми пішли другим путем. Обратились, приняли решение, провели слушания. К сожалению, поданное заявление в суд отменили и решение, и так далее, и так далее. То есть фактически мы можем делать политические заявления, мы можем проявлять политическую волю, но сегодня юридически мы должны понимать, что мы вернемся опять на исходную позицию.